Сьогодні в Іншанах провели в останню путь двох льотчиків, які загинули 14 липня в літаку Ан-26. Нагадаємо, його збили терористи на Луганщині. Шістьом членам екіпажу вдалося врятувати. Два пілоти загинули. Забрати їхні тіла увесь цей час рідні не могли, оскільки літак впав на контрольовану бойовиками територію. Лише за 2 місяці матері командира екіпажу вдалося туди потрапити. Подробиці у матеріалі Оксани Святенко. У Вінниці знов прощались з героями. Два льотчики – 34-річний Дмитро Майборода та 36-річний Дмитро Шкарбун – загинули під час виконання бойових завдань. 14 липня в районі міста Краснодон на Луганщині їхній літак збили терористи. Десантникам, які були в окруженні в Луганській області, в Луганському аеропорту, бросали грузи, ну, продовольствие, воду. Получилось так, що даний самоліт Ан-26 номер 19 був збит ракетою. На борту Ан-26 було 8 членів екіпажу. Шістьом вдалося врятуватись. Двом Дмитрам, командиру та правому пілоту – ні. Літак розбився. Чоловіків поряд з його уламками поховали місцеві жителі. 2 місяці рідні не могли потрапити на їхні могили. Тіла не могли забрати, тому що знаходились тіла на окупованій території. Туди наші війська не могли добратися. Потрібно було чекати якогось перемир'я чи кінця бойових дій. Але для матері Дмитра Майбороди то надто довго. Сама поїхала на окуповану бойовиками територію. Останки загиблих льотчиків привезла додому в сумці. Коли вони запитували, що ти везеш, і казали, покажи нам. Вона казала, ти маєш матір. Да, я матір, це мої діти. 2 тижні рідні чекали на результати ДНК-експертизи. Підтвердилось найстрашніше. Та обидві дружини все ще у смерть чоловіків не вірять. Переконані, вони живі і знаходяться в полоні. Не можуть змиритись із втратою і товариші по службі. Діма Майборода, він, несмотря на те, що він по професії, воєнській професії, він не був льотчиком, стремління літати, воно, мабуть, було превыше всего, поэтому закончив гражданский институт гражданской авиации, он получил удостоверение летчика, пилота. Вообще он человек был очень оптимистически настроенный, всегда веселый, в общем, в любой компании, где он появлялся, всегда был смех и радость. А Дима Шкарбун, он по профессии свой летчик. Очень переживал, когда они летают, потому что не всем удавалось это вот. Но он допускался, он был летчик 3-го класса, хороший парень, оптимист, жизнерадостный, как специалист тоже хороший. Когда вот стояла задача выполнять полет именно в том районе, никто никогда не говорил, что не хочу, не могу. Они с пониманием относились к делу, выполнили эту задачу. Ну, видите, чем оно все закончилось, конечно. Жаль ребят. Попрощатись із льотчиками в будинок офіцерів прийшли сотні людей. І не лише ті, хто знав їх особисто. Как для матери и для всех, я вот специально это по соседку повела, отношусь. Ну, здесь люди отзывчивые, видно, как они это. Пришли столько народу, все. Ну, родителям это боль. Я не родитель его, а мне больно. Поховали героїчних льотчиків майора Дмитра Майбороду та Дмитра Шкарбуна на Алеї Слави Центрального кладовища.